Доброго вечора. В ефірі всеукраїнський проект «Виборчий округ», в якому ми спілкуємося з народними депутатами України 9-го скликання. Сьогодні гостем нашої програми є Іван Чаківський, народний депутат України на одномандатному виборчому окрузі номер 165. Чайківський Іван Адамович народився 29 травня 1972 року в селі Настасів Тернопільського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Проживає в селі Великий Ходачків Козівського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. 21 липня 2019 року був обраний народним депутатом України 9-го скликання в одномандатному виборчому окрузі номер 165. Член депутатської групи «За майбутнє» у Верховній Раді України. Секретар Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Член групи з міжпарламентських зв'язків з Литовською Республікою, Об'єднаними Арабськими Еміратами та Республікою Польща. Нагадаю, що 165-й виборчий округ охоплює наступні райони. Бережанський, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, частина Кременецького району, частина міста Тернополя, центром округу якого є місто Зборів. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Перш ніж розпочнемо нашу розмову, хочу зазначити, що саме Іван Чаківський є єдиний депутат-мажоритарник від Тернопільщини, який взяв участь у нашій програмі «Виборчий округ співбесіда», яка стартувала у липні цього року, де він мав можливість відповісти на запитання своїх політичних опонентів, також жителів свого округу і експертів. Отже, з якими викликами ви стикнулися, коли стали народним депутатом? Можливо, було те, до чого ви не були готові? Найперше, це зовсім інша робота, так? От, коли ти займаєшся господарством, так? Це є одне. А коли ти вже займаєшся такою законотворчою діяльністю, так? Ти стикаєшся зовсім з іншою роботою, так? І тобі треба це опанувати. От я зараз стараюся за тих 3 місяці десь опанувати ту нову, той новий вид діяльності, який називається законотворча діяльність. От, і пробуємо працювати. От якраз про вашу попередню роботу. У вас успішний аграрний бізнес. Чому ви вирішили стати народним депутатом? Ну, найперше, я думаю, за таких певних переконань в нас на сьогоднішній день фактично законодавство, яке працювало десь не на бізнес, так, не на економіку, не на розвиток. І ми розуміємо, що сьогодні це потрібно міняти правила, потрібно створювати правила, так? От, і напевне, що це був такий головний для мене визначним чинником, що я для себе прийняв внутрішнє рішення йти і пробувати змінювати ці правила, які би мали сьогодні безпосередньо працювати в нас в економіці. Воно йшло на розбудову нашої держави, на розбудову нашої Тернопільщини, так, на добробут людей. От, і це таким головним чинником було. До обрання вас народним депутатом, ви були генеральним директором корпорації «Агропроцервіс». Хто тепер займає цю посаду, хто став вашим наступником? Ну, я задовго ще до обрання полишив цю посаду, написав заяву, і генеральним директором став Баран Андрій Степанович, мій добрий друг, з яким ми фактично разом розбудовували компанію по період 15 років. Так що він знає саме підприємство з самої середини. От, фактично ми з ним формували весь колектив, який на сьогоднішній день працює в компанії «Агропроцервіс». Тому компанія в надійних, абсолютно в надійних руках. За інформацією порталу «Слово і діло», у своїй передвиборчій програмі ви зазначили 14 обіцянок. Якщо порівнювати з іншими депутатами-мажоритарниками від Тернопільщини, це найменша кількість обіцянок. І, як ми вже бачимо, всі вони в процесі виконання. На яких саме пунктах своєї програми ви зараз орієнтовані і акцентуєте увагу, і що вже зроблено? Якщо взяти, скажімо, загального, все сьогодні в роботі. Тобто, щоб було що конкретно щось зроблено, я міг на сьогоднішній день похвалитися дійсно цей. Немає, на превеликий жаль, тому що не так швидко робиться. Так? Це не просто посіяти хліб і дочекатися і зібрати хліб. Так?
От. Тому фактично всі наші обіцянки, які ми давали, ми їх не давали, хто зна що там, так, вони фактично десь всі в нас в роботі, ми стараємося над цими безпосередньо працювати і залучаємо до того, відповідно, десь жителів нашого і виборців нашого 165-го округу. У своїй передвиборчій програмі ви пообіцяли домогтися більшого фінансування округу. Як ви збираєтесь залучати фінансування на 165-й виборчий округ і що вже зроблено? Ну, скажімо так, що на слідуючий рік, ну, бюджет, ви ж розумієте, вже є проголосований, затверджений на слідуючий рік. От, і десь безпосередньо, я думаю, що, скажімо, програми, які би мали бути направлені на округ, вони в якійсь мірі на сьогоднішній день до кінця невідомо. Вони будуть працювати чи не будуть працювати. Тобто соцеконом розвиток, який давали десь депутатам, мажоритарщикам, які фактично вони за рахунок даної програми могли, скажімо, робити якісь певні роботи на округу, допомагати чи школам, чи садикам, чи загальному там різним там соціальним проектам, так? Значить, ми на сьогоднішній день до кінця не знаємо, будуть вони працювати чи не будуть, так? От, тому зараз неможливо сказати, скажімо, як ми в 2020 році ми будемо працювати як депутати-мажоритарщики, як ми зможемо залучати фінансування. Але ми стоїмо на одній головні, на одному головному завданню. Неважно, від якої ти політичної сили, неважно, в якій ти фракції на сьогоднішній день працюєш, але має бути розподіл чесний. Порівний абсолютно на всіх депутатів-мажоритарщиків. Чи ти з монобільшості, чи ти не з монобільшості, але має бути чесний розподіл. Якщо в нас є закладено 2,5 мільярда гривень на соцекономрозвиток, відповідно ці 2,5 мільярда вони мають безпосередньо бути розділені всі на тих 199 мажоритарщиків, які на сьогоднішній день є, які в Верховній Раді, які безпосередньо працюють, за яких голосували, яких обирали люди. От, це наше головне завдання. І ми будь-які зустрічі з прем'єр-міністром, значить, ми це питання ставимо як питання номер один. От, тому я все-таки вірю в те, що коли буде розподіл, я вірю в те, що ми разом проголосуємо в Верховній Раді, і або це буде внутрішня певна домовленість, і ці гроші будуть по-чесному розподілені. Оце, мені здається, головне завдання, щоб не було такого, що там хтось ближче до президента, і тому більше дали, і ці люди це. Люди всі однакові. Що сьогодні в Зборівському районі, що візьме в нас будь-який там регіон нашої Тернопільщини, так, чи там взяти чи Одещину, чи Луганщину, чи будь-де це. Тому саме основне це є справедливість. За що ми всі боремося, щоб не було такого рішала. Оце саме головне. Стосовно виконання передвиборчих обіцянок, маємо запитання від експерта Ігоря Процика. Вітаю. В своїй передвиборчій програмі ви пропонували через грантові програми залучати істориків, краєзнавців, учнів сільських шкіл для формування єдиної туристичної карти кожного району для різних груп мандрівників. Скажіть, будь ласка, що вже зроблено в цій сфері? І чи є формування, зокрема, єдиної туристичної карти району прямими повноваженнями народного депутата України, виходячи з, зокрема, закону про регламент Верховної Ради, про статус народного депутата і про ті положення, які прописані в Конституції України? Запитання досить слушне. Ну, на сьогоднішній день ми формуємо такий перелік всіх архітектурних пам'яток в цілому нашого 165-го виборчого округу. Ми його формуємо. От він буде сформований, над цим працює фактично зараз двоє людей. Він буде сформований до кінця і відповідно далі ми будемо сідати вже, скажімо, десь напрацьовувати якісь певні пропозиції при зустрічі безпосередньо там з нашими виборцями, з учнями, там студентами. От, і будемо старатися максимально залучати там і громадські організації для того, щоб дійсно ми це сформували. Я можу одне десь сказати так. Наперед ми маємо на Бережанщині село Рай, ви це знаєте, це, і є парк, який збудований в 1760 році. Це дійсно, я рахую, що це є перлина на Тернопільщині в цілому, і над ним досить серйозно потрібно працювати. Я собі десь так, знаєте, перед собою ставлю таке внутрішнє завдання, щоб цей парк вивести на той рівень, на цей самий рівень, що, скажімо, на сьогоднішній день парк в місті Умані Софіївка.
Це фактично один парковий архітектор робив цей парк в Софіївці і в цей. Вони робилися, ці два парки робилися фактично в один той самий період. Вони робилися паралельно. Але ми знаємо, наскільки сьогодні відомий парк в Умані. От, і скільки ми мало знаємо про наш парк, який був дійсно закладений цим доволі відомим архітектором в нас на Бережащі. Там 21 гектар парку, я думаю, що сам рай, саме село, саме назва – це і бренд. Так? І ми розуміємо, що ми би таким чином могли би досить багато залучити туди і туристів. 13 листопада в першому читанні депутати проголосували за запровадження ринку землі. Ви цей законопроект не підтримали, хоча у вашій передвиборчій програмі ви зазначали, що ви за запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Поясніть свою позицію зараз. Я дійсно при голосуванні законопроекту його не підтримав, я утримався в даному ситуації, тому що я за ринок землі. Це фактично, знаєте всі, але за чесний ринок землі, за зрозумілий ринок землі, за ринок землі українець для українця. Не просто там за ліберальний повністю ринок землі, де сьогодні прийшли невідомо хто, невідомо як придбали. І ми розуміємо, що земля сьогодні для кожного з нас – це щось більше. Так? Це не є просто товар. Земля – це на території нашої держави. От, і територія нашої держави складається з тих маленьких земельних ділянок, які продаються, купляються. І нам не все рівно, як думаю, українцям, хто буде володіти тими територіями. Так? От, тому я дійсно при голосуванні 2178-10 я отримався. І якщо ми написали, подали правки, зараз я за них скажу. От, і якщо правки мої будуть враховані, так, значить я обов'язково за цей законопроект буду голосувати. Тільки при умові, якщо правки будуть враховані. Тому що я перший. Значить, це сьогодні ми маємо розуміти, яка концентрація землі має бути в одних руках. Так? Як пропонувалося в законопроєкті 200 там, тисяч гектарів в одні руки, 213 тисяч гектарів. Звичайно, я проти того, щоб, скажімо, Тернопільська область має там мільйон гектарів землі, от 5 чоловік були власниками там Тернопільської області. Так? Ну, якось воно певне неправильно. Так? Хоча я заснував ще підприємство «Агропроцер», яке обробляло немалу кількість землі, але я все рівно проти такого розкладу. Я за те, щоб ринок землі вводився поетапно. Тобто, на першому етапі це фізичні особи. І чому? Тому що найперше ми розуміємо, що сьогодні в нас маса є проблем там з Держгео, кадастром, ну там накладками і так далі на землі. І ми розуміємо, що коли сьогодні ведеться ринок землі, значить все рівно ми за той короткий період часу ми не зробимо ідеально, скажімо. І Держгеокадастр ми не зробимо ідеально. Ну, на превеликий жаль, воно не буде. Як би ми це не робили, воно не буде. Все рівно будуть якісь помилки. Тому правильно буде запустити там на 3 роки умовно. Це тільки для юридичних осіб, щоб українець українцю міг продавати. І не просто українцю, який може прийти десь собі зі сторони, прийти і купити ту землю, а тому українцю, який проживає на тій території, тому українцю, який обробляє, працює на тій землі. І обмеження в руки, я в своїй правці я подав 700 гектарів землі. Тобто це, ну, я рахую, що це є і не мала, і не велика. Це вже максимальна. Максимально, 700 гектарів. От. І тому от такий перехідний період, як він буде запроваджений, ми зможемо, скажімо, допустимо, запровадили ринок землі там, в 21-му році, з 1 січня 21-го року. Значить, там, з 1 січня 24-го року ми зможемо запровадити ринок для юридичних українських підприємств, де кінцевим бенефіціаром є українець. Не іноземець, а українець. От. Але ми маємо 3 роки, так? Тобто за 3 роки ми зможемо зупинити дану продаж, так? Навіть в парламенті. Ми можемо багато речей зробити, якщо ми зробили певні помилки, так? Якщо воно у нас так не йде. От. Але це не зразу, коли ми відкриємо ринок землі для всіх абсолютно. Ви розумієте, що ми зробимо в десятки, в сотні, в тисячу раз ми зробимо більше помилок, ніж ми можемо зробити за такого принципу поетапного відкриття ринку землі. Ще одна така з моєї головної правки, яку я подав,
це розвиток загального сільського господарства. Що я в тому передбачаю? Ми десь розуміємо, що сьогодні Україна як країна аграрна виробляє дуже багато зерна. Так? Зерно – це є сировина. І для того, щоб ми не продавали саму сировину з країни, нам треба створювати додану вартість тут. І це наше головне завдання. Це завдання зараз і парламенту, це завдання уряду, президента, щоб найближчим часом старатися країну, яка є сировинним таким придатком, так, щоб ми її зробили країну з доданою вартістю, щоб ми могли це зерно до кожного там кілограма зерна додавати додану вартість. І ми зробили ще одну правку. Це якщо підприємство, сільськогосподарське підприємство там різної форми власності має в утриманні сьогодні велику рогату худобу молочного напрямку, дозволити з першого дня відкриття обігу земель, дозволити таким підприємствам купляти теж землю по два, з розрахунку 2 гектара на одну корову. Чому? Тому що перше ми розуміємо, що кожна корова, так, вона потребує грубих кормів. І для того, щоб господарства, які займаються великою рогатою худобою, для того, щоб вони мали фундамент, тому що грубі корма вирощуються на землі. Та земля сьогодні в більшості в оренді є, так, і підприємства, які безпосередньо мають сьогодні в обробітку, в утриманні корову і в обробітку землю, вони не впевнені в тому, бо земля в оренді, вони не впевнені в тому, що завтра, коли договір оренди закінчиться, що люди знову перепідпишуть договір. Бо може бути всяке, розумієте? Тому десь от таким способом, якщо ми дозволимо, я рахую, що це дасть додатковий поштовх безпосередньо для розвитку тваринництва в загальному населі. Це, я думаю, що це досить нормальна правка. І це. Але чи її підтримують народні депутати цю правку? Звичайно, ми будемо працювати. На вашу думку, скільки відсотків українців в перший же рік, коли відкриють ринок землі, продадуть свою землю? Ну, я навіть не можу уявити. Я можу сказати, що я чую там різних експертів, які ну, абсолютно по-різному говорять. Там, хтось говорить там, і залежно від регіону, скажімо так, в нас на захід, в західному регіону, у нас на Тернопільщині, я рахую, що земля великою є цінністю для кожної родини, для кожної сім'ї. І в нас буде цей відсоток дуже низький. Тобто, я рахую, це можливо 1-2 відсотка буде, так? Відповідно, десь на півдні України чи на сході України, відповідно, там трошки по-іншому ставляться до землі. От, і там цей відсоток він буде більший, відповідно, так? Тобто тут треба дивитися десь цей раз. А з другої сторони, ну, за перший рік може бути, ну, скажімо так, цей відсоток доволі більший, великий, але по одній причині. В нас, в Україні, давайте відверто скажемо, ринок землі є. Але він є сірим, так? От навіть сьогодні є землі, які там ОСГ, землі, які можна вільно продати, купити і так далі, переоформити. На це не є це. Але немає ніякої панацеї, ніхто ж там не бігає там землею. Там, це. Тобто ринок землі є. Я думаю, що це перший рік, це буде не стільки там продаж вільно, наскільки буде узаконення того сірого ринку, який був до сьогодні. Там, це в тезісу, договір заключення 49 років і так далі. Тобто це все буде узаконюватися, вже буде переходити в таку площину закону. Також ми маємо питання від Петра Арапада, вашого політичного опонента, який під час виборчої кампанії на 165-му виборчому окрузі. Шановний Іван Дамович, хочу вам задати питання, оскільки в нашій державі зараз відбувається багато реформ, але, на мою думку, саме ключова реформа – це реформа децентралізації. Яке ваше бачення даної реформи? Чи громади повинні створюватися шляхом укрупнення, чи шляхом роздріблення? І які громади мають право на життя? Ті, що налічують 3-5 тисяч чоловік, чи ті, що налічують 10, 15, 20, 30 тисяч чоловік? Яка ваша думка з цього питання? І яким чином ви будете в Верховній Раді відстоювати інтереси 165-го виборчого округу в плані розвитку даного регіону, в плані залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку та Фонду соціально-економічного розвитку? І чи ви, як депутат, в змозі відстояти інтереси 165-го округу, не будучи
членом монобільшості і яким чином ви бачите розвиток нашого регіону. Частина запитання пана Петра я відповідно сказав з самого початку. Я думаю, що це не варто вже буде повторюватися. Що стосується залучення коштів в округ, так і загально. Давайте так, про децентралізацію поговоримо. Про децентралізацію. Ну, знаєте, я скажу, що підприємство, яке я заснував, Агропродсервіс, ми оту децентралізацію від колгоспу, ми її почали проходити дуже давно. От. І ми розуміли, що працюючи на землі, маючи якусь невелику частину там земельної ділянки, там тисячу чи 2000 гектарів, добитися якогось певного успіху абсолютно неможливо, тому що ну надто мала територія і можливості надто малі. Тому ми брали відповідно землю далі, рухалися далі, розширялися, укрупнювалися. Відповідно, це дало можливість створити велику компанію, яка там ну входила в одну з кращих компаній там в країні, чи в сотню компаній, яка безпосередньо входила в сотню кращих компаній України. Так само я рахую, що сьогодні створення об'єднання громади заради об'єднання, ну це абсолютно неправильно, що це на сьогоднішній день хтось задовольнив свої амбіції. От, чиновник прийшов, він там, от я там родився десь в тому населеному пункті чи тому, там давайте ми там 5 населених пунктів об'єднаємо докупи, тому що і я там стану головою громади, значить, і от ми щось там будемо пробували зробити. Я рахую, що це ну такий підхід, він неправильний, він неприпустимий і так далі. Об'єднання громад має відбуватися заради розвитку, розумієте? Оце має стояти в першому плані. Тобто примусове чи добровільне об'єднання? Ну, перше це добровільне об'єднання, так? Люди мають хотіти об'єднатися перше в певні громади. Але якщо не виходить, бо можуть бути різні моменти, так? І такі моменти є, і ми бачимо, що, знаєте, кожен по-своєму там ще. От я не хочу там об'єднуватися, тому що от У мене все класно. Так? От, допустим, навіть взяти в нас Острівська громада. От, колись винесли промислову зону за межі міста Тернополя, так? І цю промислову зону в радянський період часу її побудували, скажімо там, так вийшло, що на землях Острівської, навіть тоді ще Березовицької громади, а потім колись передали Острівську громаду. І Острівська громада отримала фактично цю всю промислову зону, яка сьогодні знаходиться там в Острівській громаді. Так? Тобто там досить багато підприємств і так далі. Так, це на сьогоднішній день є багата громада, вони успішно отримують гроші, успішно це. Але з боку є інші громади, скажімо, які сьогодні, ну, їм так не повезло за період радянського періоду, так? От не виносили їм там, не будували там підприємства колись промисловості на тій території. Це я рахую, що неправильно. І цей голова, який безпосередньо сьогодні там, він блокує будь-яке об'єднання. Тому що от йому не це. Він собі царьок такий на місці живе, от має доходи, має все. От його так влаштовує. І що його сусіди там роблять, це абсолютно його не цікавить. Ну це ж абсолютно неправильно. Тобто тут має бути вже такий принцип здорового якогось глузду, економічних обрахунків принцип. Тобто по-іншому не може бути. І відповідно я рахую, що це вже буде примусове певне об'єднання, тому що ми розуміємо, що він буде, скажімо, як приклад кажу, він це буде тримати абсолютно до самого кінця. Тобто використовувати максимально. Ну це є неправильно, я рахую на це. От, тому громада може бути і 3 тисячі, як пан Петро каже, і громада може бути і 30 тисяч, розумієте? Але має бути перший бюджет розвитку. Не бюджет, от ми там зібрали, от ми громада спроможна, бо ми маємо на зарплату гроші. Ну це не спроможна громада, люди добрі. Це просто ну абсурд. Сьогодні ми маємо сказати, в нас бюджет розвитку нашої громади 70%. Все, в нас план, ми наступний рік. Ми будуємо басейн для наших діток, ми ставимо завдання там повисити ефективність наших шкіл, наших там учбових всіх закладів, там до і цей. Все. От я розумію, там, ми там дороги будуємо, ми розвиваємо цей, ми залучаємо там якусь туристичну на цей, ми заробляємо це. Оце я розумію, громада, яка щось робить і хоче, щоб дійсно, щоб там люди жили краще в громаді. Так воно має бути. І тут розмір
абсолютно не має значення. Якщо говорити про Настасівську громаду, в якій зареєстрований бізнес, якого ви є засновником, за двома картами перспективного плану, які оприлюднила Тернопільська обласна рада, Настасівська громада не є самостійною, тобто вона має увійти до іншої громади. Ваше бачення вирішення цього питання? Має бути Настасівська громада таки самостійною чи може доєднатись до іншої? Настасівська громада, вона є самостійною громадою, і вона може бути самостійною громадою, тільки, звичайно, що вона на сьогоднішній день надзвичайно маленька. Дохід сьогодні громади на душу населення один з найбільших є в Тернопільській області в цілому. Але дійсно громада маленька. І я рахую, що до громади можна доєднувати сьогодні населені пункти. Тільки є якісь певні такі амбіції, ще раз кажу, певні амбіції певних сільських голів, які по тих чи інших причинах не хочуть, розумієте? І оскільки я знаю, допустимо, якщо ми говоримо за Настасівську громаду, це сьогодні не стоїть якась амбіційна там задача, що от іменно Настасів має бути центром. Центром може бути інший населений пункт. Це не є абсолютно питання. Питання в тому, що біля самої ідеї мають об'єднатися люди для певного розвитку. Я знаю, що сільський голова і депутати Настасівської громади, вони зробили запрошення фактично для всього Куща, включаючи там і Березовицю, щоб приєднатися до Настасівської громади. Я рахую, що це б була досить потужна, ефективна громада в цілому, яка би дійсно працювала на розвиток. Це за те, що я говорив перед тим, що є саме головне. Маємо запитання від регіональної координаторки громадської організації «Центр.UA» Юлії Ковальчук. Верховна Рада проголосувала за ряд змін до Конституції, і вони зараз на розгляді Конституційного суду. Зокрема, йдеться про пропозицію наділяти президента додатковими повноваженнями, впливати на НАБУ і ДБР, а також створювати нові регулятори та призначати їхніх членів. Наскільки це доцільно зараз в сучасних умовах, на вашу думку? І чи підтримуєте ви політику діючої влади, і по яких питаннях у вас виникають найбільші розбіжності в поглядах? Я почну з кінця. Чи я підтримую політику нинішньої влади? Я підтримую політику нинішньої влади, тому що вона все-таки направлена така доволі ліберальна. От, і ми розуміємо, що в нас фактично дуже багато речей було зарегульованих. Її треба трошки відпустити для того, щоб почався певний розвиток. От, тому десь політику сьогоднішньої влади я підтримую. І підтримую в тому, що сьогодні фактично ми дуже багато говоримо за те, що в нас багато державних підприємств сьогодні підуть в приватизацію. І я рахую, що це абсолютно правильно, тому що мають підприємства зараз, держава не є ефективним власником. От. І ми розуміємо, що якраз там є зарита така доволі серйозна корупційна складова, коли директора підприємств, які є, або якісь певні лобісти тих підприємств, тому що ми розуміємо, щоб піти на державну роботу в підприємство, там, для прикладу, на спиртзавод. Ми розуміємо, що хтось там в міністерстві має лобіювати, так? І не тільки міністерство, а там вже і в комітеті, в міністерстві там, і так далі. Хтось має лобіювати. І це ота цепочка, яка, що директор приходить на роботу, значить, і фактично він там вже є тим, хто має заробляти і по тій цепочці передавати до самого верху. Якщо туди прийде ефективний власник, якщо держава позбудеться такої власності, прийде туди приватний ефективний власник, ми розуміємо, що та цепочка пропаде. Так? І це підприємство буде працювати на розвиток, тому що власник він буде дбати безпосередньо за розвиток. Зараз країна знаходиться на такому, знаєте, перехідному періоді часу. Якщо взяти на сьогоднішній день, це потрібно. Я не кажу, що це потрібно буде постійно, так? Все-таки в нас парламентсько-президентська, не президентсько-парламентська країна, а парламентсько-президентська. От. А якщо ми перейдемо до президентської і будемо побільше наділяти повноважень, розуміємо, що це є неправильно, так? Але зараз на тому етапі так потрібно мати ці повноваження для того, щоб все-таки швидше навести в країні лад. 3 грудня на голосуванні у Верховній Раді висунули проект про внесення змін до статті 80 Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України. Ви за нього не проголосували. Яка ваша позиція щодо змін, які пропонують? Я входжу в групу «За майбутнє», і це швидше позиція нашої групи,
а не була особисто моя позиція. Тому в нас група дисциплінована, так як будь-які парламентські групи, тому що і безпосередньо це була чітко позиція нашої групи, тому що не були враховані певні моменти, які там висувалися від нашої групи, тому ми відповідно цей законопроект не підтримали. Дякую вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Ми і надалі будемо слідкувати за вашою депутатською діяльністю. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нашій програмі Іван Чайківський, народний депутат України 9-го скликання. До побачення. Побачення.